На Дніпропетровський чемпіонат з робототехніки з'їхалися більше 100 учасників – 18 команд. За першість змагалися в 5 номінаціях – рух по чорним лініям 5,2 см, рух з дотриманням дорожніх правил, 3D-моделювання і моделювання транспортної безпеки. Такий чемпіонат у нашій області проводять вдруге. Попередній був ознайомчий, а зараз приїхали діти, які вже є ветеранами. 15-річний Артем робототехнікою захоплюється з першого класу. Каже, спершу закохався у конструктор Лего. Тепер хлопець моделює, програмує мікроконтролери і викладає робототехніку дітям 6-13 років. Машинку, яку розробив для чемпіонату, Артем впевнено називає кандидаткою на перемогу. 3D-модель, яку я сам розробив та надрукував на 3D-принтері. Також це 13 датчиків, які запаяні на плату, яку я сам теж розробив. Це мікроконтролер STM32, який програмується у інтерфейсі CMCS. Одне коло такої траси машинка Артема долає менше, ніж за 8 секунд. Але головний суддя каже, швидкість – не найважливіший критерій успіху. Перш за все, вона має їхати вздовж дорожньої смуги. На сусідній трасі умов значно більше. Окрім того, що треба слідкувати, щоб машинка їхала по чорній лінії, вона повинна реагувати на сигнали від світлофора, які ми теж самі зробили, і, відповідно, зупинятися за його сигналами чи їхати. Свою машинку Михайло та Андрій виготовили за 3 дні. Тому вона, кажуть, недосконала. Виконувати команди почала з 3-ї спроби. Чорну лінію бачить, на червоне світло зупиняється, та й пішоходів чавити не стане. Ультразвуковий датчик, він працює на відстань. Наприклад, якщо до цілі менше 20 сантиметрів, він зупиняється. Ну, це датчик на пішоходу. Щоб мотивувати учасників до нових винаходів, їм продемонстрували роботи з альтернативним керуванням. Вот этот жук двигается при помощи моей концентрации мысли. По Bluetooth я сосредотачиваюсь. Происходит импульс, и жучок начинает бежать. И мне бы очень хотелось, чтобы здесь, в Украине, наши дети тоже смогли бы делать такие уникальные вещи. Але українським мрійникам фантазії не позичати. Сейчас есть квадрокоптеры, которые умеют облетать препятствия, а я хочу теперь сделать именно робота-орнітоптера в виде совы, который будет тоже это все облетать. Сейчас все больше популярность становится как домашний питомец совы, но большинство людей не умеют с ними правильно обращаться, и животные в итоге погибают. А если будет робот-сова, то, во-первых, будет намного проще и не будут так сильно умирать животные. У меня есть великая мрія открыть свою STEM-школу, то есть это школа, которая будет еще с STEM технологіями пов'язана. Діти будуть приймати, готуватися до змагань саме таких та займати перше місце. На національному чемпіонаті цьогоріч нема обмежень. Туди зможуть записатися як переможці, так і звичайні учасники дніпропетровських змагань. Але їхні машинки повинні відповідати суворим вимогам. Минулого року ми підготовили команду, яка стала переможцем цих змагань на національному рівні. Цього разу обласні змагання проводили з іншою, освітньою метою, щоб мотивувати юних робототехніків продовжувати свою справу. Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.